Пінополіуретан – утеплення житлового будинку. Кожен раз, як в Україні спад економіки, ця технологія починає квітнути. Дуже багато з'являється фірм, бригад, і вони надають пропозиції по утепленню приватного будинку цим методом. Ці картинки ви дуже часто бачите в інтернеті. Також дуже багато пропозицій на любий смак. Будь ласка, обирайте. Є різні виробники. Найрозповсюдженіша фірма Бас, котра дуже відповідальний виробник. Тому ми можемо розглянути одну з пропозицій саме цього виробника. Вона також доступна у багатьох постачальників. Будь ласка, заходимо в опис цього матеріалу, і ми бачимо, що цей чудовий матеріал німецького виробництва може використовуватися згідно цієї інформації в цегляному просторі, при утепленні будинків, житлових будинків. Просто чудо, а не матеріал. Давайте все ж таки подивимось на офіційний сайт компанії, саме по цих матеріалах, цих технологіях, що він нам пропонує. Для чого цей матеріал і де він використовується? Перекладаємо на українську мову і починаємо читати. А виявляється, що цей матеріал може використовуватися лише з дифузійно-непроникним металевим покривним шаром для елементів стін. Тобто використовувати його для утеплення цегляної кладки не можна, виробник так і пише, не можна. Не можна задувати дах, не можна, тому що там немає сплошного дифузійно-непроникного матеріалу. Тобто утеплювати житлові будинки шляхом напилювання, закачки виробник не рекомендує. І якщо ви почитаєте, що таке компонент А і компонент Б, цих матеріалів, ви побачите, що це токсини, котрі змішуються в непередбачених умовах. Ви не знаєте, як вони зберігалися, ви не знали, коли останній раз робили юстировку цього обладнання, який настрій у того, хто це задуває. Ви не знаєте, як срок гарантії пройшов, не пройшов по цих матеріалах, коли вони були завезені. Ви не можете забезпечити стабільну температуру, стабільну вологість, що дуже сильно впливає на хімічну реакцію. Дуже сильно. В лабораторії максимальна якість хімічної реакції 99%. І ви зможете це забезпечити на будівельному майданчику? Навряд чи. Так от, виробник каже, що в житловому будівництві можна використовувати, але з покрівельними гнучкими шарами з алюмінієвої фольги або мінеральним флісом. Це матеріал, котрий робиться на заводі як лістовий матеріал і використовується в будівництві. Тому що саме при виробництві в цеху ви можете забезпечити умови для найкращої хімічної реакції. І зробити цей матеріал максимально безпечним. Максимально безпечним. Тому, коли ви читаєте рекламу, дивитесь на все це, я вас прошу, зробіть декілька кроків. Зайдіть на сайт виробника, подивіться, що це таке, що вони пропонують. Тому що реклама – це залишається рекламою. Ніякої відповідальності у цих маленьких фірм немає. Сьогодні вони є, завтра їх нема, післязавтра вони з'явилися знов з новим ім'ям. І на цьому все. На жаль, така ситуація в країні. Будуйте безпечно, будуйте гарні будинки для своєї родини.